І до новин спорту. У Дніпрі стартував Кубок міста із класичних шахів. За призи турніру поборються 30 шахистів. Протягом 9 днів змагань вони зіграють 9 турів за швейцарською системою. Контроль часу 90 хвилин на партію кожному гравцеві, на додачу 30 секунд за хід. Все найцікавіше про перший день змагань розповість наш В'ячеслав Куліш. Перший хід – Е2, Е4 і турнір розпочато. За шаховими дошками – 30 учасників. 20-річний В'ячеслав Борисенко – один з найтитулованіших спортсменів Кубка Дніпра. Міжнародний майстер і учасник чемпіонатів Європи та світу. Я займаюсь з 6,5 років, у мене 4 старших брата, шахматна сім'я, і мене так в шахмати я втягнувся. Достатньо вже довго займаюся шахматами, з 14 років я майстер спорту, міжнародний майстер, досвід. І міжнародних соревновань, і всеукраїнських. Спортсмен ділиться за порука його успіху у правильному розрахунку сил протягом турніру. Партія може длитися і 2 часа, і 3, і 5 часов з додавленням. Кожен ход час додається. І 9 турів. Головне правильно розподілити сили на всі дистанції. Натомість 10-річний Михайло Коваленко тільки розпочинає свій шаховий шлях. Спортсмен-першорозрядник ретельно підготувався до домашніх змагань. Для кожної шахової партії розробив стратегію, ділиться юнак. За чорних у мене буде одна схема, за білих – друга. Я більше дебюту, чим проводжу. Ну, мені подобається за білих вересовий проводити. Там ловушка є. В начале с ходом конь c3, d4, d5, конь c3, конь f6. На Кубку Дніпра шахісти змагатимуться між собою за швейцарською системою. Для спортсменів це підготовка до осінніх стартів, кажуть у федерації. Це буде називаємо швейцарська система. Более сильные, которые показывают результат, будут встречаться с более сильными соперниками, тех, кто проиграл, встречаться с проигравшими. Шаховий турнір у Дніпрі – до 23 червня. Чемпіони і призери змагань отримують дипломи та грошове заохочення. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».